Czy przyznaje się Pani do winy? Nie. Czy będzie Pani składała wyjaśnienie? Tak. Słucham, co chce Pani powiedzieć? Свободно, то, что вы хотите сказать. Дима, скажите, что вы хотите сказать. Когда мы ехали из Украины, я везла 10 детей. Когда ехали мы в Украину? Мы не ехали на відпочинок, мы текали с войны. Ехали из Украины с 10 детьми. Не ехали мы, чтобы отпочить, утекали мы от войны. И та россиянка, яка запросила нас, І та росіянка, яка нас запросила. Обіцяла нам підтримку і допомогу, яку ми потребували. Обіцяла нам спарче і помоць, якого потребували. Але не зробила того. Але вона того не зробила. А використала нашу тяжку ситуацію тільки на свою користь. Тільки використала нашу тяжку ситуацію для власної користі. Та жінка забрала в мене песелі. А 8 квітня забрала дітей. Забрала? Та кобіта забрала мій веселе, а 8 квітня одебрала мій дітей. Дітко забрала брехнею і силою. Дітей одебрала кламством і примоцом. Одна дитина від стресу трапило до психіатричної лікарні. Одне дитя зі стресу трапило до шпиталя психіатричного. Дитко кохав, дитським займалась на Україні 14 років. Тобто ви маєте на увазі дітей любити і років, так? Ну, я добре розумію. Виховувала дитько. Дом дитька мала 14 років на Україні. Я мала дом дитька на Україні через 14 років. Жодних зауважень, жодних питань, жодних скарг на нашу родину ніколи не було. Ані питань в зв'язку з тим домом дитинства не було. Ні від служби опіки. Ані від служби опіки. Ні від вчителів школи. Ані від навчителів школи. Ні від лікарів. Ані від лікарів. Бо з дітьми проходила медичний огляд 2 рази на рік. 2 рази до року mieliśmy badania okresowe w szpitalu. To znaczy dzieci mieli badania okresowe w szpitalu. Dziecko zawsze mało jedzenia. Dziecko ma tam za dzieci. No dzieci zawsze mieli jedzenie. Odzież, zabawki. Ubrania, zabawki. Nie mogę mówić. Przekazywały im małoletnie w celu doprowadzenia jej podstępu, wykorzystując błąd pokrzywdzonej co do możliwości wyrażenia sprzeciwu wobec wykorzystania jej do oddziału w obcowaniu przeciwdziałem. Wykorzystując stosunek zależności wynikający ze sprawowania opieki w ramach prowadzonego rodzinnego domu dziecka, znęcała się nad małoletnią nadią, nieporadną z uwagi na wiek psychicznie oraz fizycznie, ze stosowaniem szczególnego okrucieństwa. To jest oczywiste artykuł 207, paragraf 1.1a i 2 kodeksu. Proszę Pani, a proszę powiedzieć, z jakich rodzin to są dzieci? Jaka jest pokrótce ich historia? Dzieci z patologicznych rodzin. To są dzieci z rodzin patologicznych. Alkoholiki, narkomany. Z rodzin alkoholików, narkomanów, ludzi chorych. Nieinfikowanych. Przepraszam, tylko zapytam pana mecenasa, bo na razie chorych na SNIT, na WIC, na HIV, jak to pan... Co, z HIV? Na HIV, tak, chorych na HIV, przepraszam. Ja proszę, щоб мені захист були свідки з України. Ja proszę, żeby sąd zaprosił świadków z Ukrainy, którzy mogliby świadczyć w mojej obronie.